привіт! Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Тук-тук новини». Сьогодні спеціальний випуск новин. День кіно – свято всіх причетних до створення українського кінематографу. День встановлений згідно з указом президента у 1996 році. Щороку відзначається у другу суботу вересня. Український кінематограф бере початок ще з того часу, коли у 1893 році механік Одеського університету Йосип Тимченко на 3 місяці раніше за Едісона і більше ніж за рік раніше братів Люм'єрів сконструював кінознімальний та кінопроекційний апарати. Кілька років потому в Харкові Альфред Федецький зняв кілька короткометражних картин, і 2 грудня 1896 року у приміщенні Харківського оперного театру, тепер обласна філармонія, провів перший в Україні публічний кіносеанс. В Україні ігрові стрічки з'явилися 1907 року. За 2 роки почали випускатись комедії, драми, водевіллі з репертуару та у виконанні акторів українських театрів. «Шельменко Денщик», «Москаль-чарівник», «Ніч перед Різдвом». Існували невеликі студії в Катеринославі, Одесі, Києві. Потім були по-справжньому революційні для українського кіно 20-ті роки ХХ століття, коли з'явилися фільми Довженка, «Звенигора», «Арсенал», «Земля». Із появою звуку український кінематограф отримав нове дихання. Як і було. У 30-х роках Іван Кавалерідзе знімає Коліївщину, Прометея, Наталку Полтавку, Запорожця за Дунаєм. Після Другої світової війни, попри жорстку цензуру і тиск з боку тоталітарної держави, на екрани кінотеатрів виходять фільми Леоніда Осики, Сергія Параджанова, Кіри Муратової, Юрія Ільєнка та інших визначних українських кінорежисерів, де й досі немеркнучим світлом сяють зірки акторського таланту Івана Миколайчука та Леоніда Бикова, Лариси Кадочникової та Ади Роговцевої, Богдана Ступки та Костянтина Степанкова. 5 шедеврів українського кіно, які має подивитись кожен. Ренесанс сучасного кіно відбувся. Тож саме час заглибитись у вітчизняний кінематограф, де через невблаганність часу заховалось безліч шедеврів, які варто подивитись. «Земля» 1930-й. Легендарний фільм Олександра Довженка, який приніс йому світову славу. «Земля» вважається справжнім гімном праці, землеробству і людини. Довженко першим у світовому кіно висловив світогляд, який якісно відрізняється від усього зображуваного раніше. «Тіні забутих предків» 1965. Багато випробувань доведеться подолати коханим, перш ніж поєднаються їхні серця. Така собі масштабна варіація прочитання історії Ромео та Джульєти, тільки з поправками на українську ментальність, принесла Сергію Параджанову світову популярність. «Білий птах з чорною ознакою» 1971. Має в собі багато рис героїчного народного епосу. В деяких деталях відчувається автобіографічність матеріалу, особливо в усьому, що стосується зображеного тут міфу про дитинство у гірському селі, перших душевних переживань на трагічному рівні світу. «Пропала грамота» 1972. Фільм «Пропала грамота» чи не найкраща ілюстрація українського психологічного архетипу кіно. Непереможний життєствердний дух, відчуття могутньої єдності народу, сповненої природної сили і волі до життя, відчуття безперервного часового плину і вічного оновлення світу, якому ще не сказане останнє слово. «Голод 33» 1991. За цей фільм режисер Олесь Янчук отримав перший приз Міжнародного кінофестивалю кінематографічного спадку у Франції. Одним із перших так голосно заявивши про цю трагедію українського народу. І, власне, започаткував певний тренд сучасного українського кіно, яке поки що дуже боязко і неквапом, але наближається до своїх найсвіжіших ран та болячок, аби принаймні подивитись на них у дзеркало кінематографа. За останні роки в українській кіноіндустрії з'явилась низка цікавих фільмів. Як не гірко, але посприяла цьому агресія з боку Росії. Лише захищаючись від ворога, влада прийняла ряд законів, що дозволило розквітнути українському кіновиробництву. Захар Беркут, режисери Ахтем Сентаблаєв та Джон Він,
Одна з найкращих українських кінострічок сучасності – Захар Беркут. Його створили у співпраці з Голлівудом, тому глядачі побачать захопливий екшен, переплетений з історичними подіями. Фільм розповість про боротьбу українського загону Захара Беркута із Ордою. Сторожова застава. Режисер Юрій Ковальов. Під час сонячного затемнення головний герой Відько потрапляє у часи Київської Русі, коли ведеться війна між добром і злом. У його руках магічний камінь, який надає надприродну силу. Відько стає на бік добра разом з легендарними богатирями. Тому тільки від хоробрості хлопця залежить, чи буде майбутнє таким, яким його знають сьогодні. «Мої думки тихі» – режисер Антоніо Лукич. Українська комедія «Мої думки тихі» вже стала своєрідною сенсацією у світі кіно. Тисячі людей написали схвальні відгуки про кінострічку, після чого цей фільм отримав «Золоту дзигу». В основі сюжету – історія звукорежисера, який вирушає у мандрівку Карпатами зі своєю мамою. Тому на герою очікує чимало кумедних пригод, від яких неможливо втримати сміх. «Кіборги» – режисер Ахтем Сентаблаєв. Ця історія не про війну на Донбасі, а про сучасних героїв. Незважаючи на вік, походження та професію, їх об'єднує одне – захистити рідну землю від ворогів. «Поводир» – режисер Олесь Санін. Історична драма Олеся Саніна про трагічну долю українських кобзарів у часи сталінських репресій. Гаслом фільму є фраза «Заплющ очі, дивись серце». Одну з головних ролей у стрічці зіграла українська співачка Джамала. Вона записала і саундтрек до фільму. Фільм глибоко проникає у свідомість українців. Багато хто, вийшовши з кінотеатру, не міг кілька годин опанувати емоцій. Ви дивились інформаційно-аналітичну програму «Тук-тук новини». В студії працювали Юрій Янчишин та Олена Залезюк. До побачення! До нових зустрічей!